19-річний Володимир майже за 2 роки у колонії зарекомендував себе як засуджений майже з відмінною поведінкою. Тут він відбував покарання за крадіжку. До волі йому лишалося 2 місяці. Під час проведення сільськогосподарських робіт під наглядом працівника колонії він втікає, перед цим відпросившись на кілька хвилин до вбиральні. Близько 20 години 50 хвилин. 2 заслужених дільниці соціальної адаптації, зазначені установи, в супроводі молодшого інспектора, вони були виведені на господарчий об'єкт, який знаходиться за межами установи, для проведення робіт. Десь у завершенні робіт, це близько 21 години 35 хвилин, засуджений відпросився молодшого інспектора для справляння фізіологічних потреб. Молодший інспектор його відпустив і він здійснив течу. У пенітенціарній службі припускають, втікати він міг болотистою місцевістю. Правоохоронці нині прочісують найближчі області, де він може перебувати. Родом засуджений Володимир із Тернопільщини. На сьогоднішній день проводиться досудове розслідування. Будь-яка інформація перевіряється. Буде перевірена, буде достовірність, тоді проінформуємо додатково. Останній випадок, коли засуджений втікав із Дубенської колонії, був у 2006 році. Того разу втікача розшукали за кілька днів.